Практично одноголосно депутати фінського парламенту підтримують вступ їхньої країни до НАТО. Із присутніх отримався лише один. Це останній внутрішній етап процесу підготовки до вступу до Альянсу. Фінляндія подала свою заявку у травні разом зі Швецією. І донині майже всі країни-члени НАТО її ратифікували. Союзники НАТО прийняли історичне рішення, запросивши і Швецію, і Фінляндію стати членами Альянсу. Це найшвидший процес входження до НАТО за всю сучасну історію. Рекордний темп сповільняють дві країни-учасниці НАТО – Угорщина та Туреччина. В Анкари найбільше претензій саме до Швеції, бо вона, за словами турецького президента, надала політичний притулок учасникам політичної групи, яку Туреччина вважає терористичною. Угорщина теж затягувала з розглядом заявок. Ратифікаційний документ застряг у парламенті з липня. У прем'єр-міністра Віктора Орбана своє бачення ситуації. Щодо Туреччини, вона також наш союзник, тому треба дослухатися до її голосу. Можливо, ми ближче з Анкарою, ніж інші члени НАТО, тому чуємо їх значно чіткіше. Дехто каже, а поговорімо з цими шведами та фінами, адже недобре, що вони просять прийняти їх в НАТО і водночас поширюють відверту брехню про верховенство права, демократію та життя в Угорщині. Як вони можуть бути нашими союзниками? Угорський парламент почав дискутувати на цю тему. Напередодні стартував процес розгляду заявок Швеції та Фінляндії. Щоправда, в напівпорожній сесійній залі. Розширення НАТО завдяки Фінляндії та Швеції суттєво зміцнить безпеку євроатлантичного регіону. У міжнародній дипломатії, коли хтось дав тобі ляпас, йому не варто в тебе щось просити. А якщо тобі щось треба, то май розум не давати ляпасів. Наша партія єдина виступає за вето на розширення НАТО, бо це провокуватиме Росію і стане кроком до світової війни. Наступного тижня парламентська делегація вирушить до Фінляндії обговорювати заявку та згладжувати гострі дипломатичні кути. Міністр закордонних справ упевнений, все вдасться владнати. У нас дуже чітка позиція. Уряд підтримує ратифікацію, тому внесли цю пропозицію до парламенту. Але ми парламентська демократія. У депутатів є певні занепокоєння, тому вони вирішуватимуть. А що ж до перспективи вступу України до НАТО? Керівник Альянсу Єн Столтенберг позиції не змінює. Наша держава приєднається до воєнного блоку, але згодом, без конкретики. Зараз важливо підтримувати Україну. Ніхто не знає, коли ця війна скінчиться. А коли скінчиться, мусимо впевнитися, що історія не повториться, що президент Путін більше не нападатиме на сусідів. Тому треба зміцнювати військові потужності України, а також працювати над форматом, який гарантуватиме, що Росія знову не нападе на Україну. Союзники НАТО погодилися, що Україна стане членом нашого Союзу, але водночас це далека перспектива. За словами генсека, зараз головне, щоб Україна вистояла як суверенна незалежна держава, а для цього її треба підтримувати. Про розширення НАТО, регіональну безпеку та витрати на оборону країни-учасниці НАТО говоритимуть на саміті у липні в Вільнюсі. Взяти в ньому участь Єн Столтенберг запросив і президента України Володимира Зеленського. За словами генсека, це стане сильним знаком солідарності з Україною. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці британське бюро телеканалу Інтер, марафон, єдині новини.